У парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбувся святковий концерт з нагоди Дня Перемоги. Більше години для відпочиваючих грав духовий оркестр 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, працювала справжня польова кухня, де наливали фронтових 100 грамів, а також артисти міста і району влаштували глядачам справжню виставу. Випускний бал 1941 року. Мрії хлопців та дівчат стати вчителями, лікарями чи агрономами перекреслили вибухи бомб та гармат. Саме ті події було відтворено на сцені парку. Подвиг, що зробили діди та прадіди, говорить головний організатор свята Олександр Ревега, потрібно пам'ятати. Саме завдяки цьому подвигу люди зараз можуть насолоджуватися свободою. Дякувати ветеранам потрібно не лише концертними номерами, а й конкретними діями. Тож Олександр Ревега напередодні свята обдарував усіх інвалідів і ветеранів війни продуктовими наборами. Це, каже він, найменше, що можна зробити. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх ветеранів, інвалідів війни, всіх бердичівлян, всіх нас таким великим теплим святом. Хочу побажати, щоб завжди було світле небо і ніколи не було війни. А також я хочу подякувати нашому міському голові і взагалі нашій владі за те, що допомагають нам в організації цього свята, підтримують. І командиру бригади за такий гарний оркестр, який він сьогодні дає, який виступає за моїми плечима. Того дня зі сцени парку лунали лише воєнні пісні, які не залишали байдужим нікого. Деякі люди підспівували, деякі навіть танцювали. Також гучними оплесками зустріли глядачі спортсменів клубу «Віктор». Молоді хлопці і дівчата демонстрували свої вміння у бойовому мистецтві. Тим самим вони доводили, що захищати батьківщину є кому. Ще лишились хоробрі, сміливі люди на землі. Подібні свята, розповідають організатори концерту, будуть проводитись у парку і надалі, адже і їм приємно, і людям є на що подивитися.